Сьогодні, каже мер Садовий, теплопостачальні підприємства міста припиняють опалювати міські будинки, адже середньодобова температура впродовж минулих трьох тижнів по місту на термометрах була вищою за позначку плюс 8 градусів за Цельсія. Відтак міський голова дав вказівку Львівтеплоенерго та Залізничтеплоенерго зупинити подачу тепла по місту. Та опалювальний сезон завершився ще не для всіх. Тепло ми подаємо в школи, в садочки, лікарні, поліклініки. Будемо чекати ситуації, коли будуть відмови від керівників, тому що все-таки важливі категорії, і там трошки інше має бути підхід.